Дивіться, дивіться, моя дитина. Чекайте, бо він закрив номер. Так, він закрив, а я йду. То мама, ти в піжамі, ти що, припух? Макс, яка година? А? Правильно, в нього ніч в кімнаті, де він буде вставати? Максим, ти що, чого ти трубку не береш? Чого ти не йдеш на... То вставай, стріпайся, бачите, штори позакривав. Відкривай все, на вулиці день, сонце. Я вже скільки часу на басейні. Басейн? У якому басейні? На пляжі. Давай бігом, Квиклі, вставай. Хочу їсти. Хочеш їсти? Ну так раз вдівайся, пішли їсти. А перше можна стріляти? А? Щось снідати не можна? Снідати? Вже обідати люди йдуть, а не снідати. Снідати. Обідати треба йти.